Олімпійський урок, традиційний захід, який вже 13 років, відбувається не тільки в середмісті столиці, а й по всій Україні. Звісно, наймасовіший він, звісно, у Києві. Як відбувався цього року Олімпійський урок, бачила Євгенія Золотоверха. На якому уроці можна з захватом провести не одну і не дві години? Звісно, на Олімпійському. Так традиційно до Дня фізкультури і спорту у Києві відбувся Олімпійський урок. Цього року він вперше проходив на Оболонській набережній. Те, що захід напрочуд важливий, погоджується і Небесна канцелярія. Адже не дарма саме у день проведення Олімпійського уроку усіх учасників потішило теплом сонечко. Мабуть, олімпійські цінності важливі і там, наверху, тому вони підтримують цей чудовий, яскравий захід, який сьогодні ми святкуємо, щоб наші діти, наша молодь цінувала своє здоров'я, покращувала з молоду і підтримувала і виховувалась на олімпійських цінностях. Для українських олімпійців це свято особливе, приходять сюди родинами. Ось олімпійська чемпіонка зі спортивної гімнастики Лілія Подкопаєва зі своїми дітками. А ось і призерка чемпіонату світу зі стрибків у воду Юлія Прокопчук з наймолодшим учасником олімпійського уроку, тримісячним сином Нікітою. Уже з дитинства починаємо привчати, щоб був спортсмен. Дуже хотілося б попасти сюди, тому ми вирішили якраз з самого утра раніше встати, підготуватися, приїхати. Ну, заранее планировали. Я традиционно уже нахожусь на этом уроке. Я вас всех поздравляю, всю страну поздравляю с этим уроком, потому что это неотъемлемая часть для развития общества, детей в частности. Чтобы был здоровый коллектив, здоровая нация, здоровые дети. Которая дает импульс нам всем, киевлянам, вообще всей стране развивать спорт, заниматься спортом, быть здоровыми, идти к победам. И этот же спорт, он действительно нас вдохновляет на какие-то свершения. Кияни та гості столиці і справді це олімпійське свято дуже люблять, доводять своєю присутністю. За кілька годин до початку набережна була залюднена. Нагадаємо, що олімпійський урок – це особливий захід, де кожен охочий може спробувати свої сили у різних видах спорту. Так було встановлено більше 40 майданчиків і на суші, і на воді. Ось так юна гімнастка Катерина навчала спортивних премудростей дівчаток у художній гімнастиці. Я ділюсь те, що наш тренер нас навчив, і я ділюсь те, що і, как би, я свої знання передаю другим. Може бути, я спробую, чому ні? Да, зараз все поговорю, наговорюсь і пойду спробую, чому ні? Который такой не сильно драматичний. Понятно, що пойду к Беленюку, то он мне дальше с плечом. Звісно, охочі змогли поспілкуватися з іменитими спортсменами. Олімпійці знову довели, що вони велика родина і готові приймати до неї нових членів. Адже хто знає, можливо, саме серед цих дітей є майбутні олімпійські чемпіони. Я бачу огромне кількість дітей, родителей, всі в замечательном настроєнні, всі в хорошій спортивній формі, всі дуже активні. Це важливо, важливо популяризувати спорт. Важно говорить о спорте, здоровом образе жизни. Євгенія Золотоверха, Дмитро Аліфанов, телеканал «Київ».